Гори, пиль, самоліти взлітають, сідають, вертольоти, артилерія стріляє, розриви йдуть. Вертольот прилетів, сів де то там за 50 метрів зутля виносять убитих поранених. І це бачив кроваці, ці жгути, оці отобрані те м'ясо, яке стається. Понімаєте? Це все, І це, це, це отаке враження було. Це страшне. Такі перші враження від Афганістану були у Івана Петренка. На війну він потрапив у 23 роки. Я закінчив училище. Мене визвали там, де я раніше служив, і сказали: та я фетенант, значить, ідіть військовий госпіталь, приходьте в медичну комісію на предмет проходження служби в країні з жарким кліматом. Мені не сказали, що зразу за Афганістану так, в Афганістан, кайда Афганістан. Це був 1986-й, А після цього понад два роки Іван Михайлович керував взводом зв'язківців. Ми передавали всю інформацію: місце знаходження, що ми обстановка навколо нас, характер ведення противника, наші втрати, наші проблеми дуже важлива функція була зв'язківця. Це якщо зв'язок був втрачався, то фактично ця група була переречена на знищення. На війні довелося опанувати ще не одну військову спеціальність, каже ветеран. Ти повинен бути універсальним. Під час ведення бойових дій приходилось бути всім і авіанавідником. Я став і арт освоїв, тобто я знав ази артилерійського вогню і як керувати артилерією. Нині про ті часи говорить, нагадують нагороди та фотографії. Це от командир батальйона політ, капітан Катерінік, лікар, аркергувальник і я. От бачите, дві радіостанції це такий командний пункт, і ми отут декілька діб знаходилися, вели бойові дії в Афганістані. Іван Петренко служив два роки. А через чверть століття добровольцем пішов на Донбас. Там понад рік керував 16-м окремим мотопіхотним батальйоном тероборони. На війні все головне, нема нічого другорядного. Щоб там не було, все повинно бути в ідеалі. Тільки тоді ти можеш залишитися живим. Тетяна весна, Павло Лупатюк. Новини на Суспільному. Полтава.